Російські військові атакували Одещину, куди влучили ракети. В Одесі організували підвезення води у райони, де вона зникла після російської атаки на енергетичну систему регіону. В Одесі відкрили резиденцію Святого Миколая. Це уламок російської ракети, однією з тих, якою атакували Одещину 5 грудня. Поряд – місце влучання від неї. Зараз ракету вже прибрали, але територія сіяна іншими уламками та сміттям. За словами місцевих мешканців, неподалік місця влучання стояв автомобіль. Всередині були люди, вони травмувались, двох із них госпіталізували. Під час влучання я і декілька моїх помічниць знаходили саме тут, у цьому приміщенні. Було страшно, то нічого не сказати, то було жутко, тому що все ходило просто ходором і земля, можна сказати, уходила з-під ніг. Вибух тут був саме біля нас, десь метрів, мабуть, 50. Ми залишились цілі, і ці рослини, і наша теплиця стала ціла. Це атака по об'єктах критичної інфраструктури, зокрема енергетичних об'єктах. Ступень ураження досить суттєва, в зв'язку з чим всі відчули втрату електрики, втрату водопостачання, теплопостачання. Безпосередньо силами протиповітряної оборони над Одещиною було збито 8 ракет. Однак було декілька влучань в різні об'єкти, в тому числі і серед наслідків таких влучань є постраждалі житлові будинки. Теплопостачання. Всі 11 районних котелень перезапущені, працюють та подають тепло в будинки одеситів. Зі 146 малих котелень працюють 12, всі інші залишаються поки що без електропостачання. Всі міські лікарні та пологові будинки забезпечені електроенергією, водою та теплом. Наразі водопостачання відновлені у всіх районах міста. У мікрорайоні, де його немає, підвозять воду. Адресу можна подивитись на телеграм-каналі «Одеса офіційно», як і будь-яку іншу поточну інформацію. Оперативний штаб та комунальні служби працюють цілодобово та своєчасно реагують на всі виклики. Відкриті міські пункти незламності, які забезпечені всім необхідним. Зазначимо, без води залишаються райони Застави, Слобідки, Тираспольського та Дальницького шосе. Туди комунальні служби міста організували підвезення води спеціалізованими машинами. Одна з локацій – вулиця Грушевського, 52, де місцеві жителі могли набрати воду. Водичка з нашого водопроводу, вона вважається технічною, тому що бочка не призначена для пищевих продуктів, для перевозки. Все, вода з водопроводу, її можна покипятити, можна попити, якщо необхідність така є, але не советуют все. В этой бочке помещается 7200 литров. Люди уже разошлись, уже воду дали. Люди прибежали, кричали, что воду дали. Люди набирали и не один раз приходили. Приходили несколько раз, я уже лица запомнил. Действительность такова, что без воды ни туды и ни сюды. Воды нету, света нету, ни отопления, ничего нет. Хотя бы люди вон привезли воду, хоть это радует. На воду, на еду, там скипятить, помыть. В бездне. В чорній ямі. Ні, ні світа, нічого. Половину тебе просто взяли, оторвали і вибросили. Стараємося. У мене ще один син залишився. Він женився. Появляться внуки. Вроді є ради кого жити. Після слави якась пустота. 2 травня родина Ялишевих втратила молодшого сина, 14-річного В'ячеслава Ялишева. Підліток загинув внаслідок ракетного удару, якого російські військові завдали по Одесі. Хлопця накрило уламками, коли він біг сповістити літніх людей про повітряну тривогу. Я в підвалі була, бо мені якраз таке все обвалилося. Я вибігла, то кричала, діти, простіть, я не переклала.
И вот он для меня, говорит, жизнерадостно оставится, волнительный, трогательный. Батьки та старший брат В'ячеслава військові, тому в той день він був з бабусею та дідусем в гуртожитку. Коли він туди приїхав, вже працювала пожежна команда, були скора і Славу вже витягли з-під ланка, обвалені з здання, гуртожитка. Ти бачиш цього монстра, ракету знаєш, що вона летить, але зробити не завжди. Можливо, все для того, щоб її знищити. Родина згадує, яким був В'ячеслав. Дома нам завжди порядок, везде ідеальний порядок, якщо навіть вечером лень була, устала, посуду не помила. Утром встаю, посуда вся перемита, розложена на містах, мусор винесен, все убрано, все ідеально. Но йому дуже подобалось, коли його хвалять. От, і він навіть завжди обов'язково концентрував на цьому внимание. Мама, ти замітила, мусора нету? Это любовь Славика. Поезда, самолеты. Очень много о них мы говорили. Слава, что тебе подарить на день рождения? Железную дорогу. У нас их 5 штук. И вот когда он приезжал к нам, а возле нас железная дорога. Они, да, электрички ходили Харьков-Чугуев. И они с дедушкой ездили на этих электричках. Зараз родина Ялишевих переїхала в новий дім, бо гуртожиток, де мешкали раніше, зруйнований. Это мы сделали все любимые его игрушки, которые ему нравились, мы собрали сюда. Это его туалетная вода, называется, хоть так помнит запах, как он пах. Это вот сердечко, это, ну, я в таком сердечке сейчас тоже хожу с таким. Это он сердечки подарил всем женщинам в этом новом году. На когда был 22-й год, он подарил всем сердечки, и он обижался, что я его не одевала. Теперь я его одела, говорю, сыночка, теперь я с ним не расстаюсь. Я тоже считаю, что он погиб героем, потому что когда я позвонила и сказала спрятаться в подвале и как не рисковать, не выжидать ничего, он вместо этого решил предупредить пожилых людей. Если бы он задержался бы в подвале, ну, не в подвале, в подъезде, он бы остался жив. Ну, вот оно получается. Вот, значит, у него такая была судьба, значит, он должен был спасти, предупредить других людей, отдав свою жизнь. Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса. Втрати російських військ станом на 6 грудня. Особовий склад – близько 92 тисяч 200 осіб. Танки – 2929 одиниць. Бойові броньовані машини – 5905 одиниць. 1915 артилерійських систем, 395 реактивних систем залпового вогню, 211 засобів протиповітряної оборони. 281 літак, 1587 безпілотних літальних апаратів. 264 гелікоптери, автомобільна техніка та автоцистерни – 4505 одиниць, спеціальна техніка – 163 одиниці, 16 кораблів та катерів, збито 592 крилаті ракети. Слава ЗСУ! Дорогі наші поліціянти, дякую вам за допомогу і захист дітей і дорослих, які залишилися без даху над головою. Бережіть себе і повертайтеся до своїх рідних живими і здоровими. Я знаю, то, що поліцейські поїхали на допомогу воїнам на Херсон. Учні школи у місті Роздільна після уроків приходять до класу, аби зробити речі для поліцейських та військових. Ці діти плетуть жовто-сині та червоно-чорні браслети. Робимо четвірочку, наприклад, синю. І підставляємо жовту ось так, щоб вийшовся вузелок. Потім дуже туго зав'язуємо і ось виходить. Потім знову так же само робимо четвірочку синю. Матузочку. Роблю я практично кожен день,
удома. А на кожен день гуртка я приношу десь 11-12 браслетиків для військових, тому що вони їм будуть зігрівати душу. Для захисників України, які готові віддати свою душу заради того, щоб в нас було все добре, ми могли навчатися та жили в Україні. Для них це дуже важливо. Їм, я думаю, їм дуже сподобається, їм приємно, я це знаю, що їм діти плетуть браслетики. Всі ці речі, які ви бачите, це зробили наші діти. Коли дізналися про те, що наші хлопці поїхали на деокуповану територію для несення служби. Поруч діти роблять окопні свічки, які згодом заберуть з собою поліцейські, які несуть службу на Херсонщині. Беремо баночку таку, відміряємо, ну, на таку баночку 3 сантиметри виходить. А потім тут виміряємо і, ну, відрізаємо 3 сантиметри у таку полосочку. Потім беремо фітіль, допустим, такий, і вкладемо от сюди і закручуємо. І повинно, ця картон повинен заповнити усю баночку. І потім ще наращуємо, і тут буде така повна баночка. І потім ми заливаємо воску, і вона добре горить і оберігає наш коник. На Новий рік у нас, ну, окупанти в чорних мішках, щоб на Новий рік у нас такий подарунок був. Після уроків до дітей доєднуються і вчителі. Їхнє завдання на день – зв'язати по парі теплих шкарпеток. У нас уроки відбуваються тільки тоді, коли є інтернет і світло відповідно. Ну, а весь вільний час ми намагаємося, ті, хто не вміють, учимося, а ті, хто вже вміють і мають навики в'язання шкарпеток, то однозначно ми приділяємо час тому, щоб наших воїнів нагріти. Ну, беремо дві нитки, обов'язково, щоб було тепло. І другу – це шерстяна ниточка і акрилова для того, щоб шкарпетки були міцними. У школі також плетуть мацькувальні сітки. Замовляють їх батьки учнів, які наразі на фронті, або ж місцеві волонтери. Ця мацькувальна сітка поїде на Донецький напрямок, аби закрити від російських снарядів військову техніку, розповіли діти. Олександра Пономаренко, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одещина. Ласкаво просимо вас до резиденції Святого Миколая. Заходь, Максим. В Одеському навчально-виховному комплексі «Надія» відкрили резиденцію Святого Миколая. Відвідати її можуть не тільки учні закладу, а й всі охочі діти будь-якого віку. Тут вони матимуть змогу написати листа головному персонажу свята, а також звернутися до українських військових. Я написав воєнним гарного нового року та перемоги в конфлікту з Росією. Я побажав їм крепкого життя та довгого, сильного здоров'я рідним та близьким. Я написав листа воєнним нашої України. Я написав, що щоб вони швидше поверталися додому. Я вже написав Святому Миколаю, він нехай принесе, що захоче. Важливо такі заходи робити не тільки для тих діток, які виїхали, а для всіх, бо як-не-як, а ми втрачаємо трохи частину їхнього дитинства під час війни. Ось ці, ну, як вам сказати, от за своїх дітей, мої діти трохи почали більше боятися темряви, різких звуків, залишатися вдома, от старший, то ми повинні навпаки їх трошечки піддавати їм ритму і більше радості в житті. Роль янголят Святого Миколая виконують діти старших класів. Мені потрібно розповісти про вертеп, про вироби, які роблять діти в цій школі. Маю давати дітям цікаві завдання для того, щоб їм було весело з нами. До 19 грудня щосуботи для дітей проводитимуть різні майстер-класи. А в сам День Святого Миколая до дітей в гості прийде головний персонаж свята. Вони просять того, що для інших дітей світу це є прописні істини, це миру, це перемоги для України, це просто світла, щоб воду не відключали і таке інше. Але ми переконані, що в кожному проханні є, повинна бути, скажімо так, присутня доля
того чуда, яке ми переконані, що Святий Миколай дасть на прохання діточок. Написати листа Святому Миколаю можна щодня з 13 до 15 години до 19 грудня. Влада Матвійчук, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса. Прогноз погоди на 7 грудня. По всій Одещині хмарно, можливі опади. Вітер південно-східний 4-5 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 3 до 6 вночі та від 5 до 8 градусів в день. В Одесі хмарно, невеликий дощ йтиме майже весь день. Вранці він досягне найбільшої сили, у другій половині дня ослабне, а ближче до вечора закінчиться. Температура повітря вночі 3-4 градуси тепла, в день 5-6 із позначкою плюс.